відіскоп. Цьогорічний Дакар вже в шосте проходить в Південній Америці. Це відбулося через те, що в Африці, а саме в Мавританії, відбулися теракти. І вбили декількох людей, і через те організатори гонки вирішили перемістити гонку саме в Південну Америку. Це було дуже вдале рішенням, перш за все, з точки зору фінансової. В Африці зараз проходить теж гонка, але не під вивіскою «Дакар». Вивіска «Дакар» перемістилася, незважаючи на те, що столиця Сенегалу не перенесла. Вивіска «Дакар» перейшла в Аргентину. Саме цього року які зміни відбулися? По-перше, організатори скоротили дистанцію гоночну на 1000 кілометрів. Була 5500, а зараз стало 4500. Але життя гонщиків якби не сильно полегшилось, тому вже ми бачимо після перших днів, що дуже багато проблем і у фаворитів, і у нефаворитів, і, на жаль, вже є перші смерті. Цього року також новинка, що позашляховики переїхали в Болівію. Вони провели там два етапи поруч з Солончаком у юні. Це був досить такий виснажливий етап, як показав час. І я думаю, що Дакар має шанси закріпитися в Південній Америці через те, що фінанси і гонщики туди їдуть, незважаючи на те, що це дорого, але висвітлення відповідне. І всі засоби мас-медіа звертають увагу саме на Дакар. І навіть з моєї точки зору професійної, я дуже мало часу звертаю на гонку в Африці. Тобто це розкрутка в першу чергу. Через деякий час розкрутка може змінитися в Африці, і туди буде більше їздити гонщиків, але саме вивіска «Дакар» наразі так запрошує до себе пілотів і глядачів, і це все дає величезні плюси. Відіскоп – спортивне відео.